Всім-всім-всім привіт, друзі, з вами я, Діамат у Майнкрафті, і сьогодні я знімаю для вас дуже крутезне відео, яке називається «Один день очима Діаманта». Ну і перед тим, як ви почнете дивитися це відео, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, друзі, бо це відео просто зроблене тільки і тільки для моїх підписників. Перше, що я роблю, це прокидаюсь, друзі, у 8 ранку. І тепер щось мені, знаєте, якщо хочеться шлунок болить, то я думаю, зараз візьму трішки діамантів і піду куплю у новесенький магазин трішечки їжі. Давайте купляємо, нічого собі ціни. Так, друзі, здається, мені треба йти ще один раз за грошима, бо мені не вистачає, зовсім не вистачає. Давайте заберемо навіть все. Дивіться, друзі. Тепер мені треба купити ось ці хлопушки, мені сподобались вони. Купляємо один, а також ще, напевно, колу куплю. Кола, куди забрав? Все нормально, вибачай. Так, побігли, друзі, зараз. Поїмо якраз таки ось таким чином хлопушки, зап'ємо колою, бо все ж таки мені дуже подобається їсти на вулиці, друзі, бо свіже повітря, самі розумієте. І так, давайте починаємо їсти. І залишилося в нас лише всього 3 діаманта, давайте його закинемо сюди. Візьму свою діамантову картку від банку. Давайте заходимо і подивіться, які тут камери, нічого собі. Так, друзі, банкомат, давайте в ось цьому зараз візьмемо та знімемо трішечки грошей, які я заробив у себе на ютуб-каналі. Опа, все, гроші зняли, які ми молодці. І так, друзі, ага, так, і що мені з ними робити, бо, знаєте, я ж не... Що ви тут робите? Ладно. Знаєте, в мене є питання, як мені купляти діаманти, вірніше за діаманти їжу, бо, ну, в мене гроші, мені потрібні діаманти. Селян, слухай, ти не знаєш, де взяти? Постій, хотів тебе спитати, а в тебе і так є обмінник. Подивіться, друзі, оце в нього курс, ладно. Давайте, опа, обміняємо зараз ось таким чином. В мене 1,5 стаки діамантів тепер є, і грошей зовсім не залишилося. Ну ладно, хай буде так. Але знаєте, друзі, в мене є питаннячко. Так, це я поїв, треба записати відео, вірніше викласти. Так, ага, викладаємо на ютуб, як ви всі знаєте, о 11 ранку я це все роблю. Так, ага, все, виклали, ми молодці, друзі. І так, ой, друзі, як мені подобається для вас знімати такі відео. І тепер, що нам потрібно зробити? Точняк, я ж хотів у залу записатися, але у нас спортзалу немає у селі. Я знаю, в мене якраз таки є гроші, тому я зроблю свій спортзал. Так, заходимо в інтернет, заказуємо, тикаємо. Опа, все, заказав, треба чекати. І що в мене робить це насіння пшениці, я не розумію. Давайте виходимо, друзі, і віддамо всьому селянину. Так, вже добре, нічого собі. Оце швидка нова пошта, а ну почекайте, друзі, тут якийсь то пароль. Слухайте, стопе, а мені не відправили якраз таки пароль, це що таке? Алло, нова пошта, це що таке? Ви мені пароль якийсь від скрині не дали? Слухайте, моя адреса така-то, а я діамант, живу в селі Діамантове. І давайте, кажіть, що там за скриня, як мені її відкрити? Добрий день, вибачайте, ваш пароль 1234. Серйозно? 1234? А ви, ну, нормальний пароль не змогли придумати? О боже, мій друзі, постійно ці проблеми. 1234. О, подивіться, нічого собі. Ого, це мені вже подобається. Це я зараз можу зробити такий крутий зал. І що це таке, друзі? Ну, я це не заказував.
Боже мій, знову мені треба йти розбиратися. Алло, нова пошта, ви де там? Давайте сідаємо, нова пошта, коротше. Ви мені відправили на ту посилочку, тут, верніше, ту, але тут є якийсь то бокс з іграшками для дівчинки. Я не знаю, може ви там переплутали або ще щось? Ми нічого не переплутали. З вашої картки зняли $300. $300? Так я ж заказував на 250. Ви що хочете сказати, що $50 цей бокс? Коштує? Ні, я вам поверну якось. Я вам якось так поверну, що ви будете благати не повертати. Зрозуміло? Ох, друзі, постійно ці проблеми. От я вам кажу, нова пошта постійно, ну, хоча, знаєте, вона нормальна, швидко доставляє, але розбиратися треба інколи. Там плутають іноді або ще щось. Коротше, зараз подивимось. Так, головне, що мені за доставку не треба було платити. Давайте, щоб недалеко від мого будинку, ось тут, от тут якраз така доріжка є, ось тут і побудуємо нашу спортзалу. Так, давайте зробимо, знаєте як? Ось так, щоб вона була ось таким чином поставлена. Давайте зараз швидко побудую, а ви подивитеся і скажете, сподобалось вам або ні. І так, друзі, подивіться, яка зала в нас тепер є. Тут бігова доріжка, ось така на кі... О, ого, нічого собі, вона швидка. О, друзі, ще б трішки, то я впав би. Ладно, тут, коротше, є ось так боксерська груша. Так, давайте, набуваємо. Тут теж така сама, але велетенська тепер. Нормально, тепер тут можна підіймати вагу нормально таку. Ладно, мені подобається. Давайте лише, знаєте, що зробимо? Ось тут калиточку таку, хвірочку поставимо, щоб взяти, отак відкрити і заходити. Тепер отут хвірочку треба поставити у роздягальні. Так, давайте, щоб ніхто не підглядав. Зробимо ось таким чином. Так, ми які ми молодці, подивіться, друзі. О, такой, як мені це подобається. Але, слухайте, ну, мені здається, що нормально, але в мене не вистачає трішечки. Давайте, опа, ось так робимо, зараз зробимо дах нормальний такий. Так, ось так і ось так. Тепер тут таким самим чином, і просто подивіться, яка в нас крута зала. Якщо чесно кажучи, то це роздягальня просто, я не знаю, неймовірного рівня. Та що ж таке, я падаю постійно тут. Треба заробити ось цю ямку якось. Давайте навіть зараз парканчик ось таким чином поставлю, щоб ніхто не впав. Так, ось таким чином, все, подивіться. Тепер заходимо ось так, тут роздягальня чоловіча. Тут перевдягаємось, і все, і можна йти якраз таки от так от. Подивіться, нормально, мені подобається. Так, далі. Що мені потрібно зробити за цілий день? Це записати для вас нове відео. Тому, так, де ми, бібліотека? Заходимо сюди, і знаєте що, я забув домовитися з мером про побудову ось цього спортзалу. О, Боже мій. Треба взяти, напевно, десь так діамантів, бо він мені не проститься і просто розламаю його. Так, мер, ти де? Його нема. Ладно, давайте просто залишимо ось так. Типу, тут багато діамантів, подивіться як. Ось так, залишимо його, щоб він здивувався, спитав мене, а я йому розповівся. І все було в нас нормально. Так, добудували все, давайте закинемо все, що нам не потрібно, сюди. Так, ну, треба ще домовитися з тим, куди припхати ось цю штукенцю. Давайте зараз от сюди поставимо, біля магазину. Може, хтось захоче купити. Селян, я тобі тут виставив коробку з іграшками. Ти, якщо що хочеш продати, то продавай і гроші пополам якраз таки поділимо. Так, добре, сказали. Ага, що ще? Так, записати відео для вас, боже мій, скільки справ на день. Так, зайшли в Майнкрафт, і тепер можна починати відосик. Всім привіт, друзі, з вами я, Діамант у Майнкрафті. Пройшло 2 години. Дякую за перегляд, всім бай-бай. Коротше, друзі, все, я закінчив відос. І так, ага. Що? Вже 8:00 вечора? Нічого собі. Оце так час іде.
Ладно, треба тепер подумати, що тепер мені залишилося. Я ж не їв, друзі, так багато часу. Треба в магазин йти та купляти їжу, я реально дуже мало їв сьогодні, тільки хлопушки ці з'їв. Так, треба купити супчика, давайте, друзі, купимо зараз. Курицю оцю, так, а ну, селянин, віддавай. Так, що ще можна купити? Давайте купимо коли, бо колу я, ну, ладно, полюбляю її, але її багато їсти не можна. І так, але, друзі, не робіть так ніколи, не їжте зранку у хлопушки, а потім після цього аж ввечері, знаєте, наїстися там куркою, супами. Треба їсти нормально, не те, що я, бо будуть проблеми з животом, і якраз таке боліти він буде і так далі. Так, починаємо їсти курку, супи, і ох, як смачно. Залишилася тільки в мене кола ось така, але, не знаю, хай залишиться, бо щось я не хочу пити. Наївся, дуже сильно я наївся. Ой, друзі, ну, тепер, в принципі, все, але залишилося тільки зараз ось тут селянину допомогти. Що ти тут стоїш? Давай, швиденько, то не прибирайте ви тут нічого, приходиться самому все робити. І чому в нас картопля? В нас же проблеми з морквою проблеми. Нам потрібно моркву саджати. Це що таке, селянине? Ви ніби перший раз займаєтеся ось цим фермерством. Так, тримайте моркву, тримайте картоплю, продавайте там все. Так, вчіться далі, зрозуміло. Ой, друзі, які вони проблемні в мене. Там допомогти, там якісь проблеми з поштою, там ще щось, там відос записати, там викласти, поїсти, спортзалу зробити. О, справ дуже багато, я тупо не можу. Ой-ой-ой, я забув записати ще одне відео, кавуну допомогти. Невже мені знову заважають оці зомбаки? Ладно, ввечері вони збираються постійно та кричать під вікном. А ну, я вам вже сказав, йдіть звідси, йдіть, ви задовбали кричати, ну будь ласка. Дубинкою, пішов. Отак ось кожним буде, а ну пішли звідси. Друзі, вони мене не слухаються, ну що це таке, я вже одного побив. Ладно, ось так, це буде легко. Це буде дуже легко. А подивіться, ха-ха, друзі, не треба мене чіпати. Так, нормально, ось таким чином все, тепер ніхто не буде кричати мені під вікном. Так, відкриваємо двері, закидуємо сюди нашу дубиночку, сідаємо і починаємо записувати відео з кавуном. Привіт, кавун, але зараз мені треба попрощатися з моїми підписниками. І як ви вже зрозуміли, то зараз я запишу відео з кавуном і лягу спати. І це весь день, який ви провели зі мною, з діамантом. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на відео, яке ви бачите зараз на екрані. Ну а з вами був я, діамант. Всім бай-бай, слава Україні!